Одеський апеляційний суд повернув звання трьом правоохоронцям, причетним до зґвалтування Михайла Белікова. Причиною такого рішення стали технічні порушення процесуальної процедури судом першої інстанції. За знущання з людини лейтенант міліції Руслан Судковий отримав 10 років позбавлення волі. Двох інших правоохоронців покарали умовно. Апеляційний суд проігнорував вимоги постраждалого щодо морального збитку у 2 мільйони гривень. Нагадаю, інцидент стався 17 червня цього року. 39-річного Михайла Белікова затримали за розпивання пива. У райвідділі його жорстоко побили та зґвалтували гумовою палицею. Чоловікові розірвали кишківник, постраждалому зробили 4 операції, проте повністю відновити функції організму не вдалося. Прокуратура готує касацію до Вищого спеціалізованого суду, у якій вимагатиме позбавлення звань всіх трьох правоохоронців, а також скасування умовних термінів покарання. Виключити з вироку рішення суду про позбавлення Судкового спеціального звання лейтенант міліції, про позбавлення спеціального звання Чижкова військового звання солдат і Зайця спеціального звання підполковник міліції. Це взагалі безпреділ, що вони тепер можуть опять під амністію. Я не можу довго сидіти, стояти. Мне начинает болеть живот. Я считаю, что в этой части, после того, когда апелляционный суд отменил, он должен был постановить в этой части свой приговор, ну, в этой части изменить приговор и все-таки лишить их званий. Я считаю, что в этой части апелляция прокуратуры должна была быть удовлетворена.